Вітаємо всіх телеглядачів програми «Форум ТВ» у сьогоднішній програмі. Звіт тижневих новин від Роксолани Буяк. Повідомимо, як буде проходити відзначення 32-ї річниці відновлення незалежності України та покажемо інтерв'ю з головним рабином України. А зараз звіт тижневих новин від Роксолани Буяк. Початок нового тижня. Підбиваємо інформаційні підсумки в ефірі програми «Форум ТВ». В студії працює Роксолана Буяк. Вітаю вас! Розпочинаємо випуск новин із гучної новини. Прем'єр Канади оголосив про розлучення із дружиною після 18 років шлюбу. Вони ухвалили рішення після важливої, але непростої розмови. У дописі, який пара опублікувала в соціальних мережах, вони заявили, що залишаться близькою родиною з глибокою любов'ю та повагою. В заяві Офісу Трюдо сказано, що хоча пара підписала угоду про розлучення, вони все одно з'являтимуться разом на публіці. Далі цитата. «Ми залишаємося близькою родиною з глибокою любов'ю та повагою одне до одного та до всього, що ми побудували і продовжуватимемо будувати». Вони також попросили про приватність заради добробуту своїх дітей. Софі Григуар Трюдо, колишня журналістка розважальних програм, була однокласницею молодшого брата Трюдо Мішеля. Вони знову зустрілися у дорослому віці у 2003 році, коли разом організовували благодійний бал. Пара одружилася в Монреалі в 2005 році і має трьох дітей. Лише за два тижні перед завершенням дії програми QED понад 80 тисяч українців подали заявки на візу. За офіційними даними, у період з 1 по 15 липня Міністерство імміграції Канади отримало майже 86 тисяч заявок на екстрені візи від українців, тоді як за увесь час дії програми з березня 2022 року понад 1 мільйон 186 тисяч. 15 липня завершився термін програми QED, яку федеральний уряд запустив майже одразу після російського вторгнення в Україну, щоб дати прихисток людям, які змушені були залишити свої домівки через війну. Програма дозволяла необмеженій кількості українців приїхати до Канади, легально працювати та навчатися протягом 3 років. Станом на зараз програмою скористалися понад 170 тисяч українців, хоча загалом Міністерство імміграції Канади схвалило понад 831 тисячу екстрених віз. Незважаючи на закінчення дії спеціальної імміграційної програми, українці, які вже мають QED-візи, можуть приїхати до Канади до 31 березня 2024 року. Канадські родичі жертв авіакатастрофи літака МАО отримають понад 142 мільйони доларів компенсації. Відповідне рішення прийняв Верховний суд провінції Онтаріо. Родичі кожної з 8 жертв катастрофи літака міжнародних авіаліній України в Тегерані отримують більш ніж 17 мільйонів канадських доларів. Це рішення ґрунтується на попередній постанові суду, якою збиття літака рейсу PS752 було визнано навмисним терористичним актом. Адвокат родичів жертв Марк Арнольд тоді заявляв, що домагатиметься арешту майна Ірану в Канаді та за кордоном, якщо Тегеран відмовиться добровільно виконати рішення суду. Хоча Іран отримав повістку в суд, він не захищав себе під час слухань. Стороною захисту у позові визначено державу Іран, Збройні сили країни, верховного лідера Аятолу Хаменеї, Корпус вартових Ісламської революції та кілька інших відповідачів. Я також додам, що це вже друге подібне судове рішення в Канаді. Раніше родичам інших 6 жертв катастрофи суд присудив 107 мільйонів компенсацій. Посол Канади в Україні завершила дипломатичну місію. Лариса Галадза 1 серпня завершила свою роботу в Україні. Вона подякувала українцям за гостинність, оптимізм, любов та мужність і запевнила, що ніколи не забуде роки, проведені в Україні. На посаді посла Лариса Галадза працювала з листопада 2019 року. Дорогі українці, я стою в центрі Києва. З листопада 2019 року це моє місце сили. Я приїхала в Київ невдовзі після виборів президента і формування нового парламенту та уряду. Це був початок нового етапу у вашій країні. Та, на жаль, на ці роки припали страшні події.
Я ніколи не забуду цей час в Україні, бо ваша сміливість і взаємна підтримка під час великих потрясінь вразила мене і змінила. Дякую вам за вашу гостинність. В Україні я почувалася як удома. За ваш оптимізм, навіть у найтемніші часи ви не втрачаєте віру. За вашу мужність, вона є прикладом для наслідування в усьому світі. За приклад вашої любові, яку я глибоко відчувала. 1 серпня я завершую свою каденцію у Києві і передаю справи наступникам. Канада є давнім і надійним партнером України. Сьогодні ми продовжуємо підтримувати український народ у боротьбі за незалежність, демократію і свободу. І будемо робити це стільки, скільки буде потрібно. Ви переможете у цій війні. Я чекаю на цей день і буду святкувати перемогу разом із вами. А доти, нехай війна не зупиняє життя в Україні ні на мить. Мене надихають ці слова Лесі Українки. Нехай вони підтримують вас також. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні. До зустрічі, Україно! Канада не планує скорочувати темпів імміграції. Новий міністр імміграції Марк Міллер сказав, що готовий обговорити занепокоєння щодо цільових показників імміграції на тлі житлової кризи в країні, але наголосив, що найближчим часом федеральний уряд не планує їх знижувати. За попередніми прогнозами, міністр наприкінці року оголосить щорічний план щодо рівня імміграції Канади, який буде містити детальну інформацію про кількість і категорії новоприбулих, яких країна прийматиме протягом наступних 3 років. Згідно із поточним планом, країна має намір прийняти 465 тисяч постійних жителів у 2023 році, 485 тисяч у 2024 та півмільйона у 2025 році. Натомість голова канадської опозиції, консерватор П'єр Пуальєвр, минулого тижня заявив, що, цитую, «імміграційна система Канади зламана». Кінець цитати. Виступаючи перед журналістами на парламентському пагорбі, Пуальєвр розкритикував нещодавні коментарі прем'єр-міністра Джастіна Трюдо щодо доступності житла та обіцянок прискорити в'їзд для іммігрантів із професійними будівельними навичками. І наостанок випуску в Україні з'явиться віртуальний музей української діаспори. Новий проєкт сприяє створенню віртуального музею української діаспори, який об'єднає оцифровані колекції різних інституцій світу. Український культурний фонд долучився до створення віртуального музею української діаспори, підписавши договір з Міжнародним благодійним фондом світових українців «Діаспора». Буде створено платформу, на якій представлять оцифровані колекції музею української діаспори та його партнерів з інших країн світу, а також історичні та культурні досягнення світового українства, організацій та видатних вихідців із України, наукові дослідження про етнічну спільноту. Оцифровані експонати музею та осередку української культури і освіти в Канаді будуть представлені у віртуальному музеї на першому етапі. Серед них будуть архіви перших українців, останнього президента Української Народної Республіки в екзилі Миколи Плав'юка та славетного диригента і композитора Олександра Кошиця, а також документи та мистецькі твори Кричевських, Булавицького, Морозової, українських художників з Австралії. І це було останнє повідомлення випуску. Традиційно дякую, що ви з нами. На все добре! Дев'ятнадцятого серпня у Торонто буде проходити відзначення 32-ї річниці відновлення незалежності України. І ми нещодавно поспілкувалися з президентом Конгресу українців Канади відділ Торонто Петром Штуриним та Лесею Мовчан, художнім керівником школи мистецтв Україна. Вашій увазі наступний репортаж. Вітаємо всіх телеглядачів програми «Форум ТВ». І сьогодні у нашій студії гості Петро Штурин, президент Конгресу українців Канади відділ Торонто, та Леся Мовчан, художній керівник школи мистецтв Україна, організатор мистецької частини відзначення 32-ї річниці відновлення незалежності України, яке відбудеться цього року у Сентеніал парку. Отож, перед тим, як будемо розмовляти про відзначення, пане Петре, до вас перше питання.
Конгрес українців Канади відділ Торонто від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну є дуже активним. І що саме було зроблено організацією у підтримці України? Дякую. За останній рік, так як ви згадали, дуже багато ми організували. Головні речі були акції проти Росії. І головно для канадської публіки і для нашої канадської медії, а це саме різні маніфестації, демонстрації перед російською консульством в місті центру Торонто. Ми мали понад 15 різних демонстрацій за останній рік. Також ми зорганізували надзвичайний працьовитий комітет, що займається допомагати втікачам з України. І в тому комітеті ми вже діємо вже півтора року і далі працюємо, щоб чимнайбільше допомогти біженцям, чи то знайти помешкання, чи то знайти працю, різних справ допомогти. Працюємо разом зі Суспільною службою і з Українською міграційною організацією також. І власне, то до великої міри з'єднало нашу громаду. Бо ми всі розуміємо, як важне тепер чим найбільше не тільки Україні допомогти, але й українцям, що приїжджають до Канади і також долучуються до нашої громади. А які подальші плани Конгресу українців Канади відділ Торонто? Крім того, що зараз буде святкування, ви організовуєте, що далі плануєте робити? Так, зараз після Дня Незалежності працюємо. Цього року є 90-ліття відзначення Голодомору 32-33 року. І це також буде дуже важна акція, бо так як ми бачимо, це не перший геноцид, що діється тепер в Україні. Що відбулося 90 років тому, відбувається і знову в Україні. І це дуже важне, що ми відмітили це, але також показали канадську публіку, що яка довга історія наша проти воювання проти Росії і їхньої імперії. Дякую. Пані Лесю, ви відповідаєте за концертну частину, яка буде на дні відзначення відновлення незалежності України. От як вона буде проходити? Взагалі, як буде проходити програма? Ну, хочу вам сказати, що в першу чергу наш концерт з кожним роком зростає, стає більш цікавішим, більш таким популярнішим і є одним із найбільших святкувань в Північній Америці. Це досягнення цілого Конгресу українців Канади, тому що до цього концерту задіяні дуже багато людей, щоб це відбулося і відбулося на хорошому, належному рівні. І зараз цей концерт стає досить популярним і престижним. Дуже багато людей звертаються до нас, щоб прийняти участь саме в цьому концерті, то ми цього року будемо мати дуже великий і хороший цікаве поповнення саме артистів, котрі приїхали з України. Ну і, звичайно, що ми ще будемо вживати всі наші локальні можливості, тобто всіх артистів, і об'єднаємо їх в один величезний спільний концерт, котрий відбудеться від першої години дня і, сподіваємося, закінчиться в 11 годині вечора. Ну, саме головне, ми цей концерт проводимо без жодної паузи. Так що це є дуже величезний об'єм роботи, і концерт має бути досить цікавим. А чи хтось є, хто приїде з України і буде приймати участь у концерті? Як я сказала, в нас багато молодих, талановитих співаків, і ми будемо мати для людей маленький сюрприз. А які танцювальні групи? Тому що ви саме також маєте школу танцю «Україна». Які танцювальні групи будуть приймати участь? Ви знаєте, цього року в нас буде 6 танцювальних колективів, але цього року в нас так само будуть 2 нових танцювальних колективи, котрі будуть представляти український естрадний танець. Окей? Так що це буде щось таке новеньке. Але з другого боку, так само, звичайно, як ансамбль «Україна» буде приймати участь, ансамбль «Явір», «Барвінок Місісага», «Барвінок Гамильтон». Так що програма, як я сказала, буде насичена і цікава. Дякую. Пане Петре, хто із політиків, якщо ви вже знаєте, буде саме у Сентеніал парку на відзначенні
Дня Незалежності. Так, з політиками дуже важко, бо вони ніколи аж до кінець вам не говорять. Але ми вчора довідалися, що прем'єр Онтаріо Даг Форд буде разом з нами. І ми надіємося, що хтось з міністрів, з федерального уряду буде також. Ми запросили майора міста Торонто. Ще, на жаль, ще не мали точний відповідь. Але ми дуже щасливі, що принаймні ми будемо мати прем'єр Форд, що буде разом з нами. Які організації долучуються, щоб допомогти КУК, відділ Торонто, відсвяткувати? Тому що там завжди є багато таких кіосків. Тобто, хто приймає участь? Ми маємо 64 складові організації. Я мушу сказати, що більшість з них бере активний участь чи то від наших комітетів, підкомітетів, щоб допомогти. Бо, так як ви знаєте, організувати таке, навіть що то є тільки на один день, дуже багато волонтерів вимагає. І то всі наші складові організації допомагають. Плюс ми маємо тепер дуже багато волонтерів, що недавно приїхали з України, і вони долучуються також. То ми дуже щасливі. Пані Лесю, скільки часу забирає, щоб організувати оцей величавий концерт? Щоб підготувати такий концерт, звичайно, дуже багато часу забирає для всіх нас. Тобто це ж не є тільки одна особа. Це дуже багато людей задіяно. І, звичайно, що ми починаємо роботу фактично після січня місяця. Дякую. І от ще так більше знову персональне питання. Ваша школа танців України буде святкувати незабаром 25 років з дня заснування. От як ви плануєте це святкування робити? Ну, напевно, почнемо з Дня Незалежності. Тому що ми готуємося, як завжди, до кожного концерту ми готуємося. Кожний концерт для нас – це відповідальний. І, звичайно, що будемо, у нас великі плани, що будемо працювати цілий рік так насичено, щоб зробити нову цікаву концертну програму, щоб людей чимось здивувати під час концерту, поставити нову хореографію, залучити нових людей до праці. Дякую. Пане Петре, спонсори. Я знаю, що ви, можливо, зараз так конкретно не скажете, але все одно ми знаємо, наскільки багато праці всього, і добровільні датки при вході є, і, очевидно, без спонсорства це тяжко. Тобто, ми людям кажемо, щоб це зорганізувати, самі кошти на Дня Незалежності виходять більше, ніж 100 тисяч доларів. Ну, очевидно, без спонсорів ми би не могли мати відбути це свято. То ми дуже вдячні, ми далі збираємо нових спонсорів, ми дуже вдячні, головно, нашій кредитівці, що все нас підтримує, Українська кредитова спілка і кредитівка «Будучність», що все з нами є партнерами і нам допомагають. Ми маємо родинна Заразка, що постійно є нашим спонсором. Ми маємо пана Городинського, і ми далі розбудовуємо наше спонсорство, щоб ми могли ще більше долучитися і більших виступів ми могли мати в той день. Дякую. Прошу ще раз пригадайте, в котрій годині початок, в котрій годині концерт і до котрої години? Святкова частина, урочиста частина починається о 1-й годині дня. Сам концерт починається о 2-й годині дня. Він йде без зупинок і аж до 11-ї години вечора. А взагалі, в котрій годині можна вже буде заходити? Тому що там є дитячий куточок, котра година? Так, ми кажемо людям вже по 12-й годині. Все буде наставлено, очевидно. І це такий добрий час, щоб зайти і побачити все, що маємо на місці. Який девіз цьогорічного святкування? Яке лого, яке слово? Ми вирішили, довго радилися зі всіма, і ми вирішили, що саме цей рік буде присвячений всій українській громаді у Україні, об'єднати всіх разом. І логом нашого свята є «З Україною в серці».
Дякую. Чи ви хочете ще щось додати? Ну, ми вже все покрили. Добре. Ваші побажання українцям, які в Україні, українцям, які проживають тут, проживають за кордоном, скрізь, де вони тепер перебувають, до відзначення 32-ї річниці відновлення, таке відновлення незалежності України? Я думаю, що дуже важна цього року подумати над тим, як важко нам ця незалежність, як важко нам навіть її утримати. Бо якби не було ті воїни, якби не були ті люди в Україні, що щоб стали і затримали російську агресію, то Україна би могла зовсім пропасти. І цього року, я думаю, що ми всі в серцях мусимо звернутися і подякувати тим всім українцям, що в Україні воюють за цю незалежність, яка вона коштовна. І також всі українці в вільному світі, що щоденно працюють і допомагають, чим вони можуть. Я хочу всім сказати, в першу чергу, велике дякую тим, хто зараз в даний момент воює. Величезне дякую тим всім, хто допомагає. І хочу сказати, що ми мусимо триматися разом. Це незалежно, де ми є. Чи ми є тут в Канаді, чи ми є на Україні. Для нас важливо, що ми є українці. І це нас об'єднує. Без цього, це як маленький пазл, без цього ми не одужимо, щоб вистояти і перемогти нашу незалежність, незалежність України. Щиро дякую вам за розмову. І слава Україні, і слава Збройним силам. Героям слава. Героям слава. Дякую. А зараз вашій увазі інтерв'ю з головним рабином України Моше Азманом. Ця частина програми Форум ТВ спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Форум ТВ, як завжди, тримає вас в курсі найголовніших подій в українській громаді в Торонто та загалом в Канаді. І сьогодні маємо дуже поважного гостя. Одразу вас із ним познайомлю і перейдемо до змістовної дискусії. Моше Раувен Азман, головний рабин України. Вітаємо вас в Торонто. Вітаємо вас. Так, і дякую, що знайшли час на цю розмову з Форум ТВ. Ви знаєте, я хочу розпочати, напевно, з такої свіжої останньої новини. Буквально сьогодні ми дізналися про те, що Ізраїль прорвав російську блокаду Чорного моря. Отож, судно увійшло в українське грило Дунаю, ізраїльське судно, і воно проігнорувало ці погрози про блокаду Росії Чорного моря. Крім того, за ізраїльським кораблем пішли ще два. Це корабель з Греції та Туреччини і Грузії. І загалом в ніч на сьогодні вже три судна проігнорували погрози Росії і рушили прямими маршрутами до України. Я також нагадаю нашим глядачам, що 17 липня Кремль заявив про зупинку дії зернової угоди, а отже гарантії безпеки судноплавства. Міністерство оборони Росії оголосило, що всі кораблі, які прямуватимуть в українські порти, вважатимуться залученими у військовий конфлікт. Згодом росіяни продовжували погрожувати усім суднам в Чорному морі. Як маємо розцінювати цю новину? Ну, як маємо? Ну, я думаю, що це гарна новина. Я як би сам зазнав це від СМІ. Та я думаю, що це перше, це тільки початок. Я особисто робив багато, що робив, щоб зблизити, сконтактувати Ізраїль та Україну. Я зустрічався три рази з Бенямін Нетаньяху, з прем'єр-міністром Ізраїля, ще до того прем'єр-міністра, зустрічався з керівниками ізраїльських партій, парламенту, та старався зробити, що я можу, тому щоб роз'яснити позицію України, що Україна знаходиться в трагедії, і що Росія творить злочини, військові злочини в Україні. І кожна країна повинна допомагати, як і може. Я розумію позицію Ізраїля, що Ізраїль сам знаходиться в дуже важкій ситуації, тому що Росія шантажує Ізраїль і Сирії, і так далі.
Но я роз'яснив, що є багато шляхів, як збільшити допомогу Україні, багато напрямків. Та сьогодні ж це новина, це дуже гарна новина. Я не знаю, що там, я не пророк, не знаю, що там стоїть за цим, але факт є факт. І це дає нам примір, як потрібно вести себе з терористами. Якщо погрожують, так сказати, погрожують судам, погрожують, щоб був голод в світі. Треба просто діяти вперед, йти вперед і робити своє діло. І це моя особиста позиція – допомагати людям, це мій відповідь терористам. Робіть свою справу і світло переможемо темряву обов'язково. Приблизно місяць тому ви перебували в Херсоні з такою гуманітарною місією. Це одна з тих багатьох місій, які ви маєте зараз в Україні цими днями і після початку війни в Україні. Так от, ми бачили всі ці кадри, болючі кадри, коли Херсон частково взагалі опинився під водою, люди просили про допомогу, старші покинуті люди, вони залишалися без засобів для існування, і багато волонтерів приїжджали, аби хоч чимось допомогти. Так от, ви, стоячи там на маленькому клаптику землі, окрім вас там були ще інші волонтери, ви записували відео англійською мовою для того, аби і світові лідери, і світова спільнота розуміли, що насправді відбувається, і що це справжня катастрофа екологічна, гуманітарна та інші. І, власне, практично в прямому ефірі, коли ви записували це звернення, коли ви коментували ситуацію, ви потрапляєте під обстріл. Що ви відчували в той момент? Ну, що я відчував? Була дуже неприємна ситуація. Ну, я хочу вам казати зараз, що це було дуже важко, дуже опасно. Но українські люди, які знаходяться на фронтовій лінії, які живуть там, військові, вони кожного дня в такій ситуації. Я просто їх тепер розумію, більше розумію, які опасності та страдання вони проходять. Я приїхав туди з моїми друзями, з волонтерами, з місії допомогти рятувати людей з того берега, які були відрізані водою від землі. Я привез з собою шерпи, це спеціальна автівка. Для евакуації, людей. Так, я взяв, ми з Києва привезли. Я поїхав на ньому, щоб особисто перевірити, як процеси треба йти. І коли ми були в воді, ми плили, а снаряд, російський снаряд упав поруч від нас, і взорвався, і було велике, ми не так це відчули, що у нас працював сильний мотор, але це було зовсім рядом, якщо б цього не було в воді, я думаю, від осколків, я б тут вже мог не сидіти. Попри те, що варто переоцінити роль, неможливо недооцінити роль волонтерів в Україні, інколи складається враження, що волонтери, можливо, виконують ті функції, які б мала взяти на себе держава. Перш за все, як ви думаєте, з погляду волонтера та керівника волонтерських проєктів? Ну, я державу не критикую воєнний стан. Тому що так держава взяла на себе, да, це серйозний ворог, взяла на себе і там військові різні оружие, ну, зброю і так далі, захист проти закрить небо і другі держави. Звісно, волонтери закрили ті прореження, ну, ті діри, які були. То, що вони могли закрити, благодаря, дійсно, я познайомився з багатими волонтерами, прекрасними людьми, які, кілька з них вже нету в живих, тому що вони рятували людей. Я реально, так сказати, були люди, яких я кілька днів назад знав, вони вже їх убили. І вічна їм пам'ять. І волонтери, да, безстрашні, жінки, з багатьма жінками,
Более того, я говорю своим помощникам, если вы бачите организацию волонтерскую, которая работает серьезно, самоотверженно, так сказать, то мы с ними делаем, если им надо. То есть мы, я смотрю, кому что надо. Ну, например, когда была эвакуация из Мариуполя, там были волонтерские организации, которые самоотверженно вывозили там оттуда с оккупации людей, ритували людей. У них не было, например, у них машины, нужно было там джипы, такие машины, какие на неделю хватало, ну, потому что они там через поля как-то ездили. И мы им тоже просто помогали финансово, помогали, да покупали, либо сами покупали, они покупали эти машины. Потому что мы видели, что хотелось им да помогти, потому что они рисковали своими жизнями, мы-то не так рисковали, но мы делали все, что мы могли. Так что даже в Чернигово мы ритовали богато людей, там вначале было тяжело ритовать. Тому я этих людей, волонтеров, очень благословляю, то, что это люди, которые... Ну, Украина действительно показала себя, никто не думал, не ожидал, что вдруг такое будет единство, такое едность, такое волонтерское движение серьезно. Вот, и это только... Я счастлив, что мне довелось працевать, и сейчас доводится працевать. Я вчера, и не я звонил, мой помощник звонил, я здесь был дуже занят, он звонил в Херсон, там волонтерская организация, мы с ними встречались, я лично проверил, как они працуют, мы им помогаем, и они раздают гуманитарную помощь, они уже бомбили их, эти склады. Вот, и они там, у них там были, мы их связывали с израильским офисом, чтобы подключить, там плохо работает электричество, чтобы аппараты воды из воздуха. Они целый день не отвечали, с Израиля они не отвечают. А потом я узнаю, что там такой обстрел целый день, что люди, я их разумею, что когда, я знаю, что такое такие сильные обстрелы, когда невозможно поднять голову. И тому, но потом они вышли на связь, мы все связали. Но просто это люди, как каждого дня волонтеры, как каждого дня находятся в опасности для себя, ритуют людей. Я когда приехал в Херсон, приехал там в каске, мне там сказали быть там бронежилет, я думаю, а смотрю, они там просто, мне даже неудобно было, я приехал как, ну, турист, назовем, mm-hmm. Я там был, да, было опасно, было все, но я там один день был. Я там, да, но они там каждого дня с утра, с ранку до ночи працюют и рискуют своими живыми. Бачили вчера кілька людей загибло в Херсоні від обстрілу, багато поранених було, і люди кожного дня так працюють, це їх волонтерська робота, тому ми їм допомагаємо коштами, всім, чим ми можемо. Дякую за цю інформацію. Я ще коротко хочу сказати, ви недавно сьогодні буквально про це згадували, що ви на фронті в якості капеланської підтримки вже співпрацюєте з іншими українськими конфесіями. Та як це відбувається і наскільки важлива зараз оця духовна підтримка хлопців, дівчат, які воюють? Ну, знаєте, мені, коли я перший раз зустрічався з главнокомандачем Валерием Залужным. Він сидел разом с головным капелланом Украины. Та, и он просил меня, чтобы надать кандидатуру капеллана. Я дал своего личного помощника Давида Мильмана, який официально зробили капелланом військовым. І він дуже-дуже багато зараз працює, щоб допомогти військовим, допомогти дуже багато що робити. І також два тижні тому назад група капелланів у главі з головним капелланом України була при нам в синагогі, і Давид Мільман їх приймав, та розповідав, що як єврейська громада, що робить. Я особисто тільки за всім там, я не успіваю все сам робити, не треба. Головне – це наладити роботу. Тобто
во время, с початка войны, до войны я сам преподавал там Тору, там, духовными многими делами. Но когда с початка войны я понял, что нужно робить все, чтобы ротовать людей, тому я особисто как бы стал менеджером, назовем. Делегували обов'язки? Да, я сам менеджеру, как менеджер. Я же не было бюрократии, чтобы... Багато українських вже і других міжнародних фондів обращаються к нам, щоб, допустим, щоб ми посмотрели, щоб гуманітарна допомога дійшла до кінцевого потребителя, щоб десь по дорозі на ній куди-то не йшло. І тому, знаєте, я, тому що є багато напрямків того, що робити, тому я, головне, делегувати, правильно сказати, повноваження другим особам, а щоб вони, так сказати, працювали, правильно вибрати, щоб хто і який напрямок робить, і з ким співпрацювати. Тож ми не з кожною організацією працюємо, коли ми бачимо, що люди дійсно працюють. Тоді ви об'єднуєте свої зусилля. Так. Я вам щиро дякую за цю сьогоднішню розмову, щиро дякую за інформацію, якою поділилися, і за те, що знайшли час розповісти про багато цікавих деталей для наших глядачів телепрограми «Форум ТВ». Я також вам щиро дякую, успішного і такого щасливого повернення до України, також гарної праці, успішних проєктів та гарної колаборації з іншими організаціями, які працюють на одну мету – допомогу Україні, а також на наближення цієї перемоги. Я принагідно дякую кредитовій спілці «Будучність» за організацію цього заходу і також фундації «Будучність», а також всім, хто був причетний до того, що наша розмова відбулася. Дякую, що ви з нами. На все добре. Стипендія імені Анни Кісіль. Міжнародна організація українських громад «Четверта хвиля» за підтримки фундації «Енциклопедії України» оголосила прийом заявок на отримання одноразової фінансової підтримки для студентів. Деталі на сайті www.fourthriskwave.org. Конгрес українців Канади відділ Торонто запрошує всіх на відзначення 32-ї річниці відновлення незалежності України. Святкування відбудеться у суботу, 19 серпня, у Сентеніал Парк. Початок о 10-й годині ранку. Урочисте відкриття о 1-й годині. Знаменитий концерт о 2-й. Протягом цілого дня чудова українська їжа, напитки, традиційний ярмарок. У дитячому кутку різноманітні розваги та активності для дітей. У концерті беруть участь місцеві талановиті виконавці та ансамблі. Приходьте, щоб ми всі разом відзначили День Незалежності України, яка зараз сміливо бореться за свою свободу. Разом наша сила. Ліга Україно-Канади відділ Торонто запрошує на 3 благодійні концерти класичної музики по п'ятницях у червні, липні і серпні. Перший концерт у п'ятницю 23 червня, 7 година вечора в Old Mill Торонто. В програмі беруть участь Олександра Федишин, скрипалька, Женя Кобилянська, віолончель, Марія Дольницька, піано. Квитки можна придбати через інтернет, при дверях, а також можна придбати одночасно на 3 концерти. Дохід призначений на гуманітарну допомогу Україні. Торонтонська епархія «Лук ЖК» організовує осінні реколекції для жінок в українській мові на горі Марії в Анкастер від 22 до 24 вересня 2023 року на тему «Божий мир». Проповідник отець Іван Герасимлюк Шептицького інституту. Зацікавлених просять звернутися до Олі Кшик на телефон 647-323-5759 або olakshik@yahoo.com про дальші інформації чи реєстрацію. Реченець 15 серпня. Музей Шевченка та мистецьке об'єднання «Витік» ласкаво запрошують на відкриття виставки робіт новоприбулих мистецтв «Спогади про майбутнє». Неділя 13 серпня від 2 до 6 години.
Адреса 1604 Блур Стріт Вест, Торонто. Виставка буде на огляді до 15 вересня. Ліга українських католицьких жінок при Українській католицькій церкві Святої Марії на вулиці Кавтра запрошує на Вокатон for Ukraine 9 вересня 2023 року. 10 година ранку. Павільйон A, Lakeside Park. 2268 Lakeshore Road West at Southdown, Mississauga. Збірка грошей на допомогу Україні. Програма «Форум ТВ» підійшла до завершення. Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. Якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Сонце зійшло. Українське сонце зійшло.